Добрий, справедливий та відданий. Таким був за життя Дмитро Мацюк. Останню шану захисникові віддали сьогодні у секторі почесних поховань центрального кладовища. Боєць віддав своє життя за Україну в 32 роки. Попрощатися з ним прийшло чимало людей, хто знав його за навчанням у професійному гірничо-металургійному ліцеї, за роботою на Криворізькому залізорудному комбінаті. На війну з окупантом Дмитро пішов у травні цього року з шахти Криворізька. У колективі кажуть, їхній колега був винятковим спеціалістом. Дмитро пропрацював на шахті з 2009 року. Значить, був доброю, чуйною, поважною людиною. Як сказали дівчата, був самим лучшим дозаторщиком на нашій шахті. Навіть прийшли сюди дівчата провести його в останній путь. Ну, на жаль, чоловіка вже немає. Дуже сумно, дуже боляче. Вічна пам'ять герою. Життя Дмитра Мацюка обірвалося в останній день червня. Під час виконання бойового завдання неподалік Приютного Запорізької області. Свою найріднішу людину проводили в останній путь мати, дружина і син, а також віддані друзі по життю та по роботі. В їхній пам'яті Дмитро назавжди залишиться справжнім героєм, щирим і людяним, готовим завжди підтримати. Він у нас позитивний хлопець був. Він гарна людина був. Він ніколи не агресував, ніколи нічого, нікому нічого поганого не робив. Йшов як герой. Він не казав, що я не піду, нічого. Якби він, може, відказався, може, він не попав би туди і був би живий. А він пішов туди. Сказали йти, і він пішов. З Дімою я працював раніше на комбінаті. Ну, у нас хоч і велика різниця в віці, але відносини у нас були, як би, помимо робочих, ще й дружні. Мені ж подобалося, він по будь-якому совету такому життєвому обращався ко мені як-то. Ну, з уваженням відносився. Ну, як би, ну, нет більше слов. Парень був, що треба. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.